Після вибуху у Манчестері Єнс Столтенберг закликав країни НАТО посилити боротьбу із тероризмом. Про це голова Північно-Атлантичного альянсу заявив на прес-конференції у Брюсселі. Він також висловив сподівання, що союзники НАТО найближчим часом зберуться і погодяться докладати більших зусиль у боротьбі з тероризмом. Атака в Манчестері вкотре підкреслює важливість об'єднатися в боротьбі з тероризмом. Ми маємо дати чіткий сигнал, що ми це зробимо. Я очікую, що союзники НАТО мають домовитися про більш ефективні методи боротьби з тероризмом.